зауваження є до АВАКСПРОФ, в першу чергу, підприємства, що саме, значить, не були зачищені заїзні кишені, не були зачищені самі зупинки громадського транспорту, вони не встигли. Це створило певні незручності для мешканців, для пасажирів, в першу чергу, тому що треба було ставати там в ті сугроби і сідати в тролейбус. Відповідно, ці роботи навіть зараховувати не будуть, написані акти претензії, але в загальному, в принципі, люди працювали непогано, тротуари були максимально розчищені, найкраще очищені Руська, проспект Злуки, всі центральні вулиці, вони зрозуміли, що вони зараз всі фактично течуть, так звано, ми так говоримо, що течуть, там посипано достатньо суміші. Ясно, що значно в гіршому стані це інші вулиці, там, наприклад, де приватний сектор. У нас постійні об'їзди, спільно з технологією об'їжджаємо, коригуємо, все йде в такому напівручному режимі.